студії Мар'яна Басалига. Вітаю. У цьому випуску дивіться про такі події. Матір з дворічною дитиною в Івано-Франківську на пішохідному переході збило авто. ДТП сталося тут на пішохідному, а затримували ми його вже отут на газоні. Він чинив опір при затриманні. Панахида за загиблим 19-річним бійцем Артуром Бурлакою відбулася в Івано-Франківську. Артур виявив бажання піти на війну. Він добровільно став контрактником. З нагоди 5-ї річниці Нацгвардії України в Франківську провели концерт, виставку зброї та урочисту ходу. Звичайно, що наша Національна гвардія потужна, і ми надіємося на її захист від противника. Дворічну дитину, яку на пішохідному переході збило авто, лікарі відпустили додому. Про це нам повідомив лікар-нейрохірург обласної дитячої лікарні Олег Матіяш. Аварія сталася сьогодні зранку на вулиці Тролейбусній у Івано-Франківську. Подробиці у сюжеті Ірини Андріїв. Ми стояли з батьком ось тут, перед самим пішохідним переходом, бо ми зупинилися. Тут був коран. Він отам от виїжджав, порушив правило двійної сплошної, і отут от він їхав на швидкості, ну, можливо, 50-60 км на годину. І коли вже він їх побачив, почав гальмувати. Бо гальмового шляху аж такого немає. Тут він збив, отут, прямо на пішохідному переході. Збиває жінку, жінка йому падає на капот, а дитина вилітає сюди в цю калюжу. Так розповідає очевидець аварії Денис Носенко. Він із батьком на своєму автомобілі пропускали пішоходів. Маму з візочком, в якій була двохрічна дитина. Після зіткнення разом затримували водія, котрий, каже, намагався втекти. ДТП сталося тут на пішохідному, а затримували ми його вже отут на газоні. Він чинив опір при затриманні. Коли ми його затримували, я представився членом громадського формування, і він чинив опір. Намагався він втікти, грубо кажучи. Мій батько і ще один чоловік його затримали і отут його посадили і чекали приїзду поліції швидкої. За словами очевидців та родичів травмованих, водія відвезли на освідчення до лікарні. Машина поки стоїть на тому місці, де сталося ДТП. Дідусь дівчинки про аварію дізнався від сусідів. Каже, вчора тільки гуляв з онучкою. Чекаємо результат до кінця, щоб не допустити, як в нас буває, що затримали, написали і відпустили. Ми до кінця будемо йти, не знаю, будемо дивитися, що там по результатах чину. П'яний був чи наркотики, звідки не знаю. Цього не знаю. Після обстеження у лікарні батьки написали заяву, що відмовляються від госпіталізації, і дитину відпустили додому. Розповідає лікар-нейрохірург обласної дитячої лікарні Олег Матіяш. Було дуже масивні зовнішні пошкодження на обличчі, на голові. І ми призначили дитині кілька обстежень, зробили рентгени, зробили дослідження внутрішніх органів, проконсультували всі фахівці профільні, які необхідно було на той час. Ну і вивели дитинці діагноз труз головного мозку, з обійм яких тканин голови та обличчя. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Роман Булелик, ЮА Карпати. Сектор Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг в Івано-Франківській області, пропонує оштрафувати «Івано-Франківськгаз» на 850 тисяч гривень за порушення нормативних актів. Це питання завтра розглянуть на засіданні комісії. Докладніше в сюжеті Наталі Олексієнко. З огляду на зазначене, сектор Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, у Івано-Франківській області пропонує накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень на публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Івано-Франківський газ» за порушення пункту 2.1 глави 2 ліцензійних умов щодо здійснення господарської діяльності. Зобов'язати публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Івано-Франківський газ» до 5 квітня 2019 року привести свої дії у відповідність до вимог чинного законодавства шляхом здійснення перерахунку споживачу. Сектор Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розпочав перевірку «Івано-Франківськгазу» в лютому. Зараз установу перевіряє обласне відділення антимонопольного комітету. Перевірки обумовлені скаргами споживачів щодо нарахування коефіцієнтів, приведення об'єму газу до стандартних умов. Серед тих, хто писав скарги, і мешканка вулиці Надрічна Наталія Косуван. Вона сплачує лише за спожитий газ, тож на сьогодні має борг перед «Івано-Франківськгазбутом». Жінка зверталась за роз'ясненнями до газопостачальника щодо цих нарахувань. В установі її запевнили, що платити треба обов'язково. А от в НАК «Нафтогазі» пояснили, що такі дії облгазу є порушенням. І пояснили, що цей коефіцієнт має сплачувати сам «Івано-Франківськгазбут».
Наголошують, що «Нафтогаз» жодним чином не причетний до рішення газзбудів вимагати із споживачів додаткові суми. І, в принципі, вони кажуть, що це є порушення. Тому що, по великому рахунку, вони кажуть, що цей коефіцієнт є для комерційного споживання. Тобто, цей коефіцієнт повинен оплачувати сам газзбуд на вході газу, скажімо, там, в Івано-Франківську мережу, а не перекладати її на споживачів. Це є їхня проблема. Наталія Кусова написала також два листа в НКРКП. Звернулася і до обласного відділення антимонопольного комітету. Відповіді від установ ще не отримала. Каже, якщо не дочекається офіційних роз'яснень, принципово піде в суд, аби довести, що ці суми оплачувати не потрібно. Зауважив, що Івано-Франківськ газбуд попередив своїх споживачів, що частина з них може залишитися без державної допомоги. 20 березня на сайті установи з'явилася інформація, що споживачі заборгували їм близько 260 мільйонів гривень. Оксана Іванюк головує в ОСББ 3 роки. Каже, протягом цього часу не бачила субсидіантів з боргами за комуналку. Навпаки, люди мають переплати. При тому, в тих, хто тільки в кого плита, то в них переплати сягають до 1000-1500. А в тих, в кого є автономне, із попередніх соціальних норм виходить, чи так, то в деяких накопичилося до 3000 гривень переплати. І наскільки я знаю, люди, які отримують субсидії, вони мають, знають ту умову, що при умові заборгованості в них субсидія буде забрана, і вони чітко слідкують. За словами начальника управління соціальних гарантій департаменту соцполітики ОДА Світлани Якимишин, норма про відмову у субсидії за наявності боргів за комуналку діє вже рік. Так, на початку зимового опалювального сезону 2018-2019 років прикарпатцям справді відмовляли в отриманні субсидії. Якщо на момент подання заяви вони боргували 340 та більше гривень за 2 місяці. З 1 травня 2019 року державну допомогу не призначатимуть тим господарствам, які мають борг 340 гривень за 1 місяць. Нас не позбавляють права, вона може відмовляти субсидії, якщо є випадки, коли людина неправильно заповнила документи, тобто заяву декларації, або за даними інформації виявлено, що вона здійснила покупку понад 50 тисяч гривень. Речниця «Івано-Франківськгаз» Галина Цап повідомила, що офіційні коментарі керівники підприємства озвучать на прес-конференції після того, як відбудеться засідання НКРЕКП. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Назар Вінтонюк. Новини на Першому. Панахида за загиблим бійцем 10-ї гірсько-штурмової бригади 108-го батальйону Артуром Бурлакою відбулася в будинку смутку в Івано-Франківську. Сьогодні зранку тіло Артура Бурлака привезли до Івано-Франківська. Поховають бійця завтра на Алеї Слави міського кладовища. Похорон розпочнеться об 11-й годині. Нагадаю, 19-річний військовий загинув 22 березня у зоні проведення операції об'єднаних сил. Хлопець був серед молодіжних радників поліцейських та учасником громадської організації «Молода просвіта». Про це розповіла голова молодої просвіти Євгенія Бардяк. За її словами, він навчався у Івано-Франківському вищому професійному училищі сервісного обслуговування техніки. Дійсно, людина була дуже активною в проєкті. Під час навчальних семінарів він багато питань задавав, він цікавився різними моментами роботи поліції. І вже тоді було зрозуміло, що він має певні наміри або стати поліцейським, як ми тоді думали, або, можливо, стати військовослужбовцем, як пізніше виявилося. Пізніше вже ми дізналися, що Артур виявив бажання піти на війну. Він добровільно став контрактником і його ми побачили вже в лавах нашої української армії. На Надвірнянщині у селі Ланчин люди перекрили дорогу обласного значення Делятин-Раківчик. Вони вимагають в обласної влади відремонтувати аварійний міст, що сполучає Ланчин та село Саджавка. Більше телефоном розповів голова Ланчинської селищної ради Володимир Попович. Сьогодні в 10-й годині ранку на ділянці дороги Делятин-Раківчик, дорога обласного значення загального користування, яка знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, перекриту дорогу по причині аварійного моста через річку Слобушниця, яка з'єднує Сажівку і Ланчин. Крім того, непроїзна частина дороги на початку при в'їзді до Ланчина зі сторони Коломиї. Автомобілі чіпають піддонами, розбивають цину. У нас є вкрай аварійною і вкрай небезпечною. Тому у четвер був направлений лист ініціативною групою населенням, які збиралися, відправлений лист на обласну державну адміністрацію, службі автомобільних доріг, районні державні адміністрації, Надвірнянські районні державні адміністрації і
селищній раді щодо прийняття мір по ремонту і надання конкретної офіційної інформації. На сьогоднішній день, на сьогоднішню годину, коли ми зараз спілкуємося, конкретної інформації немає. За попередніми даними, десь представники служби автомобільних доріг виїхали в сторону Ланчина. Концерт, виставку зброї та урочисту ходу вулицею Незалежності провели сьогодні в Івано-Франківську з нагоди 5-ї річниці Нацгвардії України. Офіційно День Національної гвардії святкують 26 березня. Більше розповість Оксана Василик. У військовій частині 12.41 показують, що є на озброєнні у Національної гвардії України. Також показують форму нацгвардійця. Командир взводу спеціального призначення окремої гірсько-патрульної роти Сергій Щорчук розповідає, як екіпірований нацгвардієць, який служить у зоні проведення операції об'єднаних сил. Використовується бронежилет 4 або 6 класу, систему емоля розгрузкою для магазинів, автомати з планкою Пікатіні, може бути оснащені такі автомат фонариком, лазерним далекоміром або коліматорним прицелом для швидкісної стрільби. Використовуються наколінники, налокотники, тактичні рукавиці, шолом каска і тактичні окуляри. Серед відвідувачів – викладач предмета «Захист вітчизни» Михайло Семчук. Звичайно, що наша національна гвардія потужна, і ми надіємося на її захист від противника. Студентам необхідно показувати побут військовослужбовців, необхідно показувати озброєння, бойову техніку, ну і, звичайно, екіпірування кожного військовослужбовця. Нацгвардійців нагородили відзнаками та показали концерт. Особовий склад військової частини залучається в зону проведення ООС. Особовий склад військової частини залучається до несення служби з охорони громадського порядку в місті Дніпропетровська, також в місті Чернівці і Чернівецькій області. Тобто багато виконується функцій, багато виконується задач. Після урочистостей у військовій частині нацгвардійці пройшли урочистим маршем 100-метрівкою. Оксана Василик, Роман Булелик, ЮА Карпати. 15 американських дослідників-стипендіатів програми імені Фулбрайта сьогодні в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували свої наукові проекти і результати, яких вдалося досягти впродовж перебування в Україні. Програма імені Фулбрайта фінансується урядом США. Більше у сюжеті моєї колеги Тетяни Куліковської. Крістіна Нуржин приїхала з Вашингтона. В Україні досліджувала реформу освіти. Я досліджувала реформу освіти в Україні, особливо як змінилося викладання іноземних мов. Була в університетах Львова, Луганська і зараз працюю над початковою та середньою освітою в Україні. Я думаю, це цікавий та важливий проект для України. Бачу, що є позитивні зміни і люди хочуть цих змін, тому у цієї реформи є майбутнє. Американські фулбрайтівці працювали над дослідженнями у різних галузях в Україні впродовж року. Сьогодні вони діляться здобутим досвідом. Хтось, що працює з громадськими організаціями і їхня роль в Майдані, в Революції Гідності. Є люди, що досліджують освіту, є студенти, які викладають англійську мову в українських університетах. Є ще більший інтерес, зацікавлення до України, і більше людей тепер хоче в Україну, ніж, наприклад, в Росію, де є більш закрите суспільство і тяжче що-небудь досягнути там. А тут люди відчувають, що і привітна країна, і їм цікаво, і нарешті американці починають розуміти, що таке Україна. Цього року в Івано-Франківську американських студентів та викладачів по обміну не було. А потрапити українцям до програми Фулбрайта доволі складно. Програма Фулбрайт, вона є таким зразком, тобто для науковців і для студентів, якщо ти прийшов по програмі Фулбрайт, це вже як Оскар у кінематографа. Тобто, що досить жорсткий відбір, але тобто досвід колосальний, і це вже означає рівень як студента, так і викладача. Обговорення результатів досліджень триватиме до 27 березня. Тетяна Куліковська, Роман Булелик, ЮА Карпати. Вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола відбулося сьогодні в Івано-Франківську. На розі вулиць Чорновола та Січових стрільців провели спільну молитву та віче. Як це відбувалось, знає Діана Коржук.
Вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола розпочали спільною молитвою. Далі представники місцевої влади, Народного руху України та жителі Івано-Франківська поклали квіти до пам'ятника Героєві України. Потім відбулося громадське відче, під час якого розповідали, якою людиною був В'ячеслав Чорновіл та згадували події, пов'язані з ним. Він будував Україну, за що терпів і неодноразово був осуджений у тюремні каземати. Але він вірив про те, що буде Україна, і не схибив, до останнього він ішов. І навіть у тій тюрмі боровся за статус політв'язня. Ця людина була проста, але який дух, яка велика сила українського того духу, українських тих наших традицій, ось відчувалося, розмовляючи з ним. І так не стало цієї великої, великої людини, яка все своє життя присвятила боротьбі за незалежність України. Під час свідчення міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків розповів про те, що Івано-Франківській загальноосвітній школі номер 28 присвоїть ім'я В'ячеслава Чорновола. Буквально на квітневій сесії цей проект рішення вже пройшов виконавчий комітет, ми ухвалимо, і 28-ма школа буде носити ім'я В'ячеслава Чорновола, щоб ми також цю пам'ять плекали в наших дітях. 1999-го на його похорон прийшли десятки тисяч людей. Утім, попрощатися особисто могли не всі. Черга до його труни, яка стояла у київському будинку вчителя, розтягнулася до Хрещатика. До Володимирського собору домовину несли на руках. Жалобна процесія розтягнулася на 1.5 кілометра. Так останню шану віддавали В'ячеславу Чорноволу. Він народився 1937-го на Черкащині. Вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет 1955-го. Потім перевівся на факультет журналістики. Університет закінчив з відзнакою, потім працював на львівській студії телебачення. Згодом переїхав назад до Києва. Разом з Василем Стусом та іншими представниками української інтелігенції він започаткував рух шістидесятників, що протистояли тоталітарному режиму, виступали за відродження української мови та культури і державного суверенітету. 3 місяці примусових робіт за відмову свідчити у суді над братами Горенями. Потім 3 роки ув'язнення в таборах суворого режиму за книгу про арештованих 1965-го шістидесятників. Після звільнення Чорновіл починає видавати журнал «Український вісник», де знову ж говорить про національний опір. У 72-му його знову затримують і засуджують до 6 років таборів та 3 заслання. Потім акції протесту та голодування, боротьба за статус політв'язня. А 1980-го – новий арешт за сфабрикованою справою. 120 днів голодування. За 3 роки – звільнення без права в'їзду в Україну. Сумарно пробув у неволі 17 років. Він повернувся у Львів 1985-го. За кілька років поновив випуск «Українського вісника». Став співорганізатором створення Української гельсінської спілки. Вона стала першою опозиційною до радянської влади структурою. Однак сам Чорновіл був там лише співголовою, керівником став Левко Лук'яненко. У 1989-му Чорновіл стає членом Народного руху України та його Великої Ради. У 90-му – народним депутатом Верховної Ради. У липні його Демократична Народна Рада, опозиційна до комуністів у парламенті, домагається декларації про державний суверенітет, а 91-го – і акту незалежності України. У 91-му він посів 2-е місце на виборах президента України. Перемогу тоді здобув Леонід Кравчук, а за Чорновола свої голоси віддали 23% виборців. Такі офіційні дані. 25 березня 1999-го Чорновіл загинув у автокатастрофі на Бориспільській трасі. Автомобіль, в якому він був, врізався в КамАЗ з причепом. Нардеп та водій загинули на місці події. Прес-секретар Чорновола потрапив до лікарні. Аварію визнали нещасним випадком. Один з 3 пасажирів КамАЗу згодом помер від серцевого нападу. Водія амністували без покарання. Соратники Чорновола та його син Тарас називаються політичним вбивством перед президентськими виборами. Справу відкривали заново та закривали кілька разів. У 2014-му Генеральна прокуратура відновила розслідування. Олена Блізнякова, Діана Коржук, Юрій Надольський, ЮА «Карпати». Домашня вечірка «Несон театральної ночі», гамлет-перформанс від Юрія Андруховича, зустріч з акторами та виступ гурту «Пенсія». Так у Франківську святкуватимуть Міжнародний день театру. Всі заходи проведуть у Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Франка. Про це сьогодні розповів директор і художній керівник театру Ростислав Держипільський. Святкування розпочнуть 26 березня о 23 годині.
підхід, бачите, домашній халатик, дрес-код. Тобто це ми, працівники театру, будемо святкувати свої іменини і запрошуємо в найпотаємніші куточки в театр. Можна буде розважатися, слухати музику, спілкуватися з акторами, з працівниками нашого театру. В 12-й годині, власне, коли і починається День театру, буде флешмоб. Ми намагалися охопити всі локації, всі театральні майданчики, які є в театрі. З першої до другої, такі, бачите, екзерсиси від Держипільського і Гладковського на сцені театру. Це така святая святих, як ми кажемо. І, власне, там і ви, і глядачі будуть мати можливість повправлятися в майстерності актора. З другої до третьої у нас буде локація сцена-підвал. І буде відбуватися якісь шматки з Юрієм Андруховичем. Він буде читати із Гамлета, і ще щось, якісь сюрпризи, які він придумав. І будуть, звичайно, теж брати участь і оркестри нашого театру, і актори нашого театру. Завершить святкування Міжнародного дня театру у 4-й годині ранку на камерній сцені Франківського національного театру. Там актори покажуть дискотеку пародій, а далі відвідувачі разом із працівниками театру зустрічатимуть схід сонця. На сьогодні це всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Василига. Наступний випуск новин дивіться завтра зранку о 7:30. Для вас його проведе Андрій Паньків. На все добре.